Свято рукоділля і добра. У Калуші вдруге відбулася виставка-ярмарок, під час якої можна було придбати оригінальні вироби ручної роботи. Напередодні Дня Святого Валентина тематику виставки присвятили коханню. Тож відвідувачі могли обрати листівку чи мило у формі символічного серця, придбати вишукані прикраси та елементи декору і навіть посмакувати домашніми солодощами. Усе це заради дворічного калушанина Івасика, який потребує коштів на лікування онкологічного захворювання. Цього разу ми допомагаємо нашому маленькому калушанину Іванку, який зараз знаходиться в складній ситуації. І оцей стіл, який ви бачите, це, власне, всі вироби для того, щоб їх купили і долучилися до благодійності. Учасниками ярмарки стали майстри з Калуша та кількох сіл району, а також гості з Івано-Франківська. Різноманіття виробів і технік вражало. Мешканка Тужилова Оксана Гладенька розповіла, як за 10 років практики своє хобі перетворила в улюблену справу. Я працюю в техніці скрапбукінг. Спочатку починала тільки з листівочок. Потім почалося запрошення на весілля. Тепер я виготовляю матусині скарби, фотоальбоми, планери, просто блокнотики. Є такі, коли починається весільний сезон, то звертаються люди також, щоб зробити весільні аксесуари. То я виготовляю і таке. Дуже люблю те, чим займаюся. Раніше працювала на іншій роботі, і зараз я вважаю, що це не просто моє хобі, а що це вже є моя робота. Мені приємно, що всі учасники допомагають людині, яка зараз знаходиться, скажімо так, дуже важкі життєві ситуації. До благодійної акції долучилися і калиські гімназисти. Їхні мило ручної роботи можна було придбати за дуже доступною ціною – від 15 гривень. В ярмарках я беру участь перший раз. Так мало час від часу продається. І це мило ручної роботи, роблю його сама. Я маловарінням займаюся близько 3 років. Не дуже багато часу витрачаю на це. Ціни різні, залежно від компонентів, які входять в мило, і ваги. Виставка ярмарок загалом тривала впродовж 5 годин. За цей час вдалося зібрати для маленького калушанина 2352 гривні. Їх організатори вже передали на лікування хлопчика. Коли ти розумієш, що це добра справа, то завжди знаходяться сили. І коли це робиться відкрито, то завжди знаходяться однодумці. Ця ярмарок, власне, в Калуші, він є другим. Першим був присвячений до різдвяних свят, ми проводили, якщо не помиляюся, в грудні, 10, здається, грудня. А це друга ярмарка у нас тут у Калуші, а в Франківську у нас вже було таких 16 ярмарок, тому ми маємо там вже великий досвід такий. Люди знають нас. Калушани трошки ще зараз з острахом відносяться до цього формату, але я думаю, вони так само долучаться, і ми бачимо, що навіть вже навколо багато людей. Тобто другий ярмарок кращий, ніж перший, а третій, ми сподіваємося, буде кращий, ніж другий, і так далі. Наступний ярмарок у Калуші відбудеться уже перед Великоднем. Загалом такі заходи, кажуть організатори, планують проводити регулярно, щоб калушани звикли до нового формату та активно долучалися.